починаємо наш інформаційний випуск. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, з 10:30 до 14 години електропостачання не буде за адресами вулиця Чорновола, 2, бульвар Тараса Шевченка, 23, вулиця Олени Кульчицької. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. З 30 липня до 11 серпня у Тернополі відбудеться денний християнський табір «Веселі канікули з Богом» при Архікатедральному соборі. Відбудеться свята літургія, катехизація, забави, учасники співатимуть пісні та виконуватимуть банси. Запрошують дітей віком від 8 до 16 років. Реєстрація в перший день табору. Участь безкоштовна. Про це повідомив прес-секретар Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Харишин. І маємо інформацію від пологових будинків Тернополя. За добу у них народилося 13 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 9 немовлят, 7 хлопчиків і 2 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося 4 дітей, 2 хлопчики і 2 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. Чекайте свіжий випуск новин.